З поцілунками, обіймами, сльозами на очах сьогодні рідні зустрічають бійці окремої артилерійської бригади. Адже додому повертаються чоловіки, сини, друзі, захисники України. Чотирирічний Давид з нетерпінням чекає повернення свого батька-героя, якого не бачив майже рік. Він прийшов разом з сестричкою, мамою, бабусею. Рідні з гордістю розповідають про захисника. Він прийшов в армію другу на роботу. Ну, ми всі дуже хвилюємося, ми чекаємо тата додому. Його дуже давно не було. Скільки часу вже? Ну, 5. То в жовтні там того року вони поїхали на схід. А взагалі, коли от чоловік на фронті, він старається говорити про війну, чи коли приїжджає на говорити? Він, напевно, змінився, став більш такий нервовий і збуджений. І коли починаєш питатися, Саша, як справи, тому що тут завжди запитують на роботі, що кажуть, коли закінчиться, доки це все буде тривати, як їм там. І коли хочеш в нього спитати, щоб знати хоча б якусь інформацію для себе, то він завжди старається відійти від цієї розмови для того, щоб чітких відповідей не давати. Ну, що я тобі розкажу? Війна є війна. Стріляють, вбивають, помирають, а так він старається практично не говорити про це. От взагалі, якщо ми візьмемо так людину на фронті, коли ви знали, що чоловік прийняв таке рішення, ви відмовляли? Ну, мені було неприємно, що він обрав таке, тому що багато не повертається. Багато повертається скалічених людей, яким далі важко жити з наслідками цієї війни. І ми відмовляли його всі, але він дорослий і він прийняв це рішення самостійно, ніхто його на це не наштовхував. Тому після того, коли він прийшов і сказав, що я йду, я заключив контракт, вже було пізно щось сказати. Скажи, сильно чекаєш тата? Угу. Як ти його будеш обнімати? Покажи. Він знає, ну, типу, що в нас поки все добре. Ну, навчання, здоров'я – це один план. Але от мир – це вже зараз найголовніше. Думаю, що він приїде, він буде дуже радий побачити нас, так само, як ми його. Вже за декілька хвилин бійці повернуться до своїх домівок, до свого звичного життя. Обіймуть своїх рідних та зустрінуть побратимів. Із зони АТО повернулися понад 300 бійців дивізіону окремої артилерійської бригади. На сході військовослужбовці перебували більше року, прибули у повному складі, привезли із собою військову техніку. На місці постійної дислокації вояки здали зброю. Військових тернополяни зустріли оплесками і теплими обіймами. Бійці зізнаються, не очікували такого прийому на мирній землі. Радість, сльози на очі навертаються, бо довго не були вдома. Скільки не було вдома? Останній раз був в відпустці, в січні місяці, 9 місяців практично. Взагалі, чим займалися до війни? Займався я, працював в правоохоронних органах, попав під скорочення і вирішив далі продовжити службу вже в Збройних силах України. Який настрій зараз хлопці, які перебувають на передовій? Хлопці на передовій. Та всі сумують за своїми сім'ями, тому що самі зрозумієте, що там нелегко. То ти знаєш, що я звертаюся? Що ви мрієте? Про мир, щоб всі вернулися живі, здорові до своїх близьких, жінок, дітей, батьків, ну і до своїх друзів. Чи плануєте знову їхати з зони АТО? Звичайно, трошки відпочинемо, побудемо своїми сім'ями і назад. Який ваш особисто бойовий шлях, перший бій, якщо згадати? Перший бій був страх, потім, вже кажуть, привикаєш і виконуєш свою роботу. Під час зустрічі бійцям вручили відзнаки за відміну виконання службових обов'язків, самовідданість, професіоналізм. Військовослужбовці продовжать службу військовій частині в Теребовлі. Сьогодні у нас повертається близько 300 чоловік. Безумовно, у всіх дуже гарний настрій в очікуванні зустрічі з сім'єю, сім'ями, з рідними, близькими, друзями. Але навіть тут ще все не закінчиться, бо треба поставити техніку в парк, треба зброю обслужити і здати. Тобто ще є певні, скажімо так, роботи, які необхідно виконати. Скільки часу хлопці перебували на фронті? На фронті хлопці перебували більше року і зараз якраз приїжджають для того, щоб відпочити,
скоротити відпустки, підготувати техніку, відремонтувати і приготуватись до знову до виконання завдань. Ну, безумовно, є певні труднощі із побутом в першу чергу, але на даний час Збройні сили добре забезпечені, що стосується і форми одягу, і забезпечення всіма видами паливно-мастильних матеріалів, і запчастинами. Тому це залежить тільки від особистості щодо створення собі комфортних умов під час виконання бойових завдань. Особисто ваш військовий шлях коли розпочався? Мій бойовий шлях розпочався в березні 2014 року з підйому по тривозі і виходу в район під Крим для прикриття державного кордону. Впевненість в своєму особовому складі, що виконаємо поставлені бойові завдання, ну, безумовно, був страх, але всі з ним поборолись, ніхто не втік і всі виконали своє завдання з честю. Особисто ви, коли повернулися, що важко було пристосуватись до мирного життя тут? Ну, є такий вислів, що з війни ніхто не повертається, бо через певний час дуже важко адаптуватись до мирного життя. Ну, я не можу сказати, що я до нього адаптувався, бо я дуже короткий час тільки буваю в пункті постійної дислокації, і поки ми виконуємо завдання за призначенням. Чи ви знову так повертаєтеся на схід? Так. Не дарма артилеристів називають богами війни. Ці гармати змушували здригатися ворогів від їхнього вогню. Вони відпочинуть, відремонтують їх, і вони знову повернуться на схід. В окремій артилерійській бригаді знаменна подія. І я кажу, щоб ця подія в нас була, напевно, що закріпилася, і хлопці більше нікуди не їхали. А саме ми зустрічаємо особовий склад із зони АТО. Вони повертаються, з ними їде разом техніка, якою вони воювали, захищали нашу Україну. І ми не можемо не зустріти їх в урочистій обстановці для того, щоб передати теплі слова подяк. Адже на них чекають тут рідні, діти, батьки. Ну, одним словом, дух перехоплює, але насправді подія радісна, і вона вартує тої уваги, щоб навіть скільки б не було часу, але ми їх таки дочекалися. Живими, здоровими, і що ми сьогодні зробимо? Підрозділ перебував в зоні АТО більше року, їх не виводили, і техніка, якою вони, за допомогою якої вони захищали Україну, вся в нормальному стані, без втрати, без поранень, Богу дякувати, вони повертаються. І я кажу, що є надія, і дай Бог, що вони вже не поверталися назад в зону АТО, а щоб залишалися тут на мирній території. Що чекає бійців після повернення? Чи не йдуть відпустку, чи продовжують службу? Найперше, це звичайно, що треба людям дати відпочити. Бійці обов'язково отримають відпустки, зустрінеться з рідними, проведуть в колі родин час, а вже пізніше буде доукомплектування особового складу, відремонтують техніку, їм також полагодять всі механізми, що потребують озброєння. Ну і, звичайно, мабуть, пізніше вони, як і всі інші підрозділи, пройдуть бойове злагодження на полігонах, де будуть відточувати свою майстерність, адже відомо, що згідно Мінської домовленості ми зараз не стріляємо, але все рівно дух потрібно підтримувати, бойовий, тактику, навики і все, що з ним пов'язано. А так, найперше, я ж кажу, що тільки відпустка і тільки такий клімат, який може бути в родинах, в теплих домівках, в сім'ях, біля дітей, батьків. Відновивши сили, відремонтувавши техніку, герої далі продовжуватимуть службу, захищатимуть нас, українців, які перебувають тут на мирній території. Тепла постіля, може, ящикіт з-під снарядів, чи засніжено теплий окоп? Чи побачиш цю ніч вогняні зорепади, чи заснеш своїм вірним котом? Я щоразу свою замасковую втому, тільки голос мене видає. Чи поставимо крапку, чи поставимо кому, щоб змінити майбутнє своє? Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь в день перемоги, назавжди спинивши пітьму. Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь і розмалює нам небо веселка після дощу. Ти обвуглені руки підіймаєш до неба, врятувавши своїх від біди. І почувши не раз, а воно тобі треба, чітко знаєш, це треба тобі. І відтінки зникають, тільки чорне і біле, і неправда зникає вуаль.
б знати, що нами не пограють у шахи, ті, кому ми не треба, на жаль. Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь в день перемоги, назавжди спинивши пітьму. Сили добра, не зламайтесь, сили добра, повертайтесь, і розмалює нам небо веселка після дощу. Ти невиспані очі підіймаєш до неба.